Вітаю на каналі «Мамина світлиця», де спокійно і затишно, і на вас чекають завжди. Сьогодні ми в домашній обстановці будемо готувати курячі ніжки з кабачком і рисом. Всі інгредієнти будуть вказані в описі. Беру дві курячі ніжки, кабачок, зелень і також крохмаль і куркуму, лавровий листочок, сванська сіль. У вас це можуть бути якісь ваші улюблені приправи, сіль, перець і також олійку. Ставлю пательню на газ і наливаю 2-3 столових ложки олійки. Курячі четвертинки розрізаю навпіл і викладаю їх тоді в поліетиленовий мішочок, де змішую столову ложку крохмалю, сванської солі, приблизно чайну ложку і четвертинку столової ложки куркуми. Стрясую мішечок, щоб повністю вони обтрусилися цією сумішою. Я маю на увазі ніжки. От вони такого плану і зразу їх викладаю на розігріту пательню і присмажую зі всіх сторін до золотистого кольору. Перевертаю їх час від часу і паралельно так в цей час я обчищаю кабачок і нарізаю його брусочками. Приблизно обсмажую курочку 10-15 хвилин. Кабачок в мене готовий і також я поміщаю поліетиленовий мішочок, суміш, ту, що залишилося після обвалювання курячих ніжок, або пів столової ложки крохмалю знову розмішую із куркумою і сванською сіллю. Так само вони в мене такого гарного золотистого кольору, додаю їх до нашої курочки, яка смажиться. Тим часом дуже добре промиваю рис. Рис я промивала, мабуть, в водах 70. Добре його перетираючи між руками, воду відливаючи час від часу, поки вода не стала прозорою в нас на рисі. Вертаюся знов до курки з кабачками. Настав час підсолити і підперчити. Пів чайної ложки солі додаю, тому що потім ми рис вже не будемо солити. І також додаю зелень кропу, і в мене є перемалені стрілки чеснику. Ви можете додати будь-яку зелень і зубчик чеснику. Додаю на все це рис. Помаленьку рис перемішую, але не дуже активно, тому що зараз я дам дві такі самі ємності, як рису, такі самі ємності, дві гарячої, майже закип'яченої води. Все це накриваю кришкою, залишаю, даю ще лавровий листочок, мало не забула вам сказати, і закриваю кришкою, залишаю так тушкуватися на 20 хвилин і отримую ось такий чудовий результат. Кабачки в нас м'ягесенькі, але вони не розвалюються, вони є ціленькі за рахунок крохмалю. Гарний рис смачний, який перейшов різними смаками, і смажено тушковану курячу ніжку. Блюдо майже дієтичне. Дякую вам. Підписуйтеся на канал. Ще багато різних цікавих рецептів. До зустрічі!